Європейський досвід ощадливості запроваджуватимуть у Тернополі. Представники найбільших енергозберігаючих компаній Данії планують модернізувати місцеві тепломережі. Найбільш ефективним з досвіду данців є використання системи централізованого теплопостачання та комбіноване виробництво тепла й електричної енергії. Оскільки з часом ціни на різні види палива можуть змінюватись, данські енерго- та тепломережі можуть працювати на будь-якому виді палива, переключаючись в разі потреби з одного виду на інший. Кращі данські компанії в сфері енергозбереження продають свої технології та устаткування в багатьох країнах світу. Сьогодні налагоджувати співпрацю приїхали до Тернополя. Сьогодні за допомогою представництва посольства Данії, а також представництва бізнес-компанії з Датського Королівства, підприємство Данії, які займаються питаннями енергопостачання, енергозбереження, водопостачання, теплопостачання, були в Тернополі, враховуючи ту роботу, яку проводить Світовий банк, вони отримали рекомендації від Світового банку про міста в Україні, з якими рекомендує працювати саме Світовий банк, визначити для себе пріоритетом два міста – це Тернопіль і Кам'янець-Подільський. Для нас є принципово важливим те, що в Тернопіль повинні прийти іноземні інвестиції, прийти іноземний досвід, і щоб протягом року, двох-трьох, тут були повністю реалізовані всі ті проекти, які ми маємо, і плюс ті проекти, які запропонують нам датчани. Наразі європейських гостей найбільше цікавить робота з реконструкції теплопостачання та подачі гарячої води у Тернополі. Реалізацію цього проекту фінансуватиме Європейський банк реконструкції та розвитку. Враховуючи сьогоднішні тарифи на газ і теплопостачання, вигода централізованого опалення для населення очевидна. Тому модернізація тепломереж за європейські кошти на часі. Але, наприклад, на квартиру, яка близько 100 квадратних метрів має, вони оплачують близько 100 євро в місяць. Це лише на опалення. 100 євро в місяць данці платять за тепло в домівках, отримуючи зарплату 4 тисячі євро. Це доступна ціна, хоча щороку її намагаються знизити, використовуючи нові технології. Чи запрацюють данські енергозберігаючі компанії у Тернополі, вирішуватиме Європейський банк реконструкції та розвитку.